Шановні абітурієнти, у вас є на сьогодні унікальна можливість навчатися на новій спеціальності 022 «Дизайн» з акцентом «Дизайн середовища» на архітектурному факультеті Придніпровської державної академії будівництва та архітектури. З вами будуть працювати дуже цікаві і творчі люди, особистості, які залишили по собі вже доволі помітний слід в нашому архітектурному середовищі. Ви навчитеся досліджувати, вивчати і проєктувати нові цікаві дизайн-пропозиції, як в інтер'єрі, як в середовищі зовні в наших українських нових містах, оскільки останнім часом ви бачите, як цінується доволі якісне середовище нових українських міст. У вас буде можливість вивчати унікальні предмети – колористика, метроритміка, техніка дизайну, методи дизайну. Тобто буде вам цікаво вивчати дуже велику кількість унікальних предметів, на основі яких ви навчитеся проєктувати і створювати зовсім нове якісне середовище, нові інтер'єри, нову колористику, від якої буде залежати фактично нове життя. Приходьте, будь ласка, до нас і вивчайте дизайн. Саме середовищний дизайн допоможе вам навчитися створювати якісне і нове українське середовище наших населених пунктів.